Проблеми на рівному місці інспектор прикордонних створював кожному, хто відмовлявся сплатити йому незаконне мито. Вдалося задокументувати та затримати військовослужбовця Державної прикордонної служби під час одержання чергової частини правомірної вигоди у розмірі 520 доларів США. Перед цим, за два тижні до цього, він також одержав неправомірну вигоду у розмірі 175 доларів США. Сам служивий не підставлявся, а посилав за грошима рідного брата. Схема діяла як годинник, поки один з підприємців не поскаржився на прикордонника правоохоронцям. На даний час він затриманий, перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 з приміткою 2. Від 3 до 8 років позбавлення волі та конфіскація майна. Доля брата затриманого ще під питанням. Правоохоронці встановлюють докази його причетності до сімейного здирництва на державному кордоні.